Туреччина стягує бронетехніку до кордону із Сирією, повідомила агенція Анадолу. До провінції Хатай спорядили танки, бронетранспортери і ракетні комплекси. За даними місцевих журналістів, кордон перекрили, щоб не допустити напливу біженців і терористів. Хатай межує з провінцією Ідліб, яку атакують сирійські урядові війська за підтримки російської авіації. Напередодні літаки упродовж 3 годин скинули на провінцію кілька десятків бомб, повідомляє Сирійська обсерваторія з прав людини. Ідліб – останній оплот антиурядових сил у Сирії.